Перспективні, творчі і, головне, дієві. Представники різних ОТГ області змагалися у креативності, підбивали підсумки конкурсу молодіжних ініціатив «Молодь ОТГ». У фінал потрапила двадцятка кращих проєктів. Тематика різноманітна – від створення молодіжних центрів та втілення волонтерських ініціатив до вирішення екопроблем і розвитку туризму. Сьогодні вони самі голосують, ми їм видавали бюлетні, вони презентували свою роботу, яку вони на конкурс присилали. Вчителька географії із Синельникового Юлія Березенська представила проєкт «Чисте місто». За допомогою нього, розповідає, хоче популяризувати сортування сміття та раціональне поводження з ресурсами. Спочатку ініціативу Юлії підтримали кілька її учнів, потім школа, згодом приєдналися ще 7 навчальних закладів. А зараз вже і все місто готове підтримати проєкт. Також співпрацюємо з відділом освіти Синельниківською міською радою, і до кінця року всі школи, дитячі садочки і центр дитячо-юнацької творчості, і спортивна школа будуть забезпечені баками сортування. І вже наступним кроком це буде якби спільне сортування і спільна здача такої вторинної сировини. А от Мар'ян Корбут з Марганця переконаний, що разом з небайдужими земляками може відновити залишки Великого Лугу. Після однієї з експедицій, розповідає, знайшов велетенську стару вербу. До неї почав водити екскурсії, згодом навколо висадив ще 7 десятків молодих дерев і тепер прагне створити у цьому місці невеличкий парк. У нас в ближайших цілях встановити ще качелі, лавочки. Кстати, недавно ми привезли туди колоди, тепер туристи і гості зможуть присісти. Отлична фотолокація. Переможці отримали заохочувальні призи, а для усіх учасників конкурсу голова облради Святослав Оліник провів майстер-клас з лідерства. В цілому більше 40 об'єднаних територіальних громад брала участь в цьому конкурсі. Конкурс пов'язаний з ініціативними рішеннями. Ми знаємо, наскільки це важливо, оскільки молодь є активною частиною суспільства і потребує до себе певної уваги. Усі учасники конкурсу могли поспілкуватися, адже кожен з проєктів створювався для розвитку громад, а отже, розвитку області. Юлія Демченко, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».